Доброго вечора. Як завжди, у цей час вас вітає наша команда інформаційників у студії Наталія Якобсон. В ефірі вечірній випуск ТНМ. І на початку стисло про основні події цього дня. Чи відкриє свої двері в новому навчальному році школа номер 36 для учнів? Для завершення капремонту забудовнику не вистачає коштів. Браконьєри в Березанському районі ігнорують заборону рибінспекції. Рибалки незаконно наловили понад 90 кілограмів бичка. 7 акторів, 5 ситуацій, нічна Одеса. У Миколаєві відбувся показ фільму про сонячних дітей. А далі про ці та інші події докладніше. Уряд найближчим часом подасть до парламенту проєкт закону, яким передбачається на 250 мільйонів гривень збільшити фінансування програми «Доступні ліки». Про це заявив під час засідання уряду прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. На початку засідання прем'єр-міністр наголосив, що очікує найшвидшого завершення службового розслідування щодо масової бійки в Дніпрі 9 травня, внаслідок якої є травмовані та постраждалі. Винні в організації мають бути покарані. Політики мають тільки служити своєму народу, своїй країні, а не стикати лбами ні в чому невинних людей. Можливо, з різними поглядами, з різними ідеологіями, з різними віросповіданнями. Але в чому є багатство України? В тому, щоб різні люди відчували себе як єдине ціле. Питання, якому приділив особливу увагу прем'єр, стала програма «Доступні ліки». Виниклі проблеми під час її впровадження Володимир Гройсман назвав прогнозованими. Неповний асортимент та дефіцит ліків в аптеках і недостатня кількість самих аптек – це найпопулярніші звернення від громадян на урядову гарячу лінію. Змінах до бюджету, які ми будемо подавати найближчим часом в парламент український, ми передбачаємо збільшення на фінансування програми ще плюс 250 мільйонів. Це буде абсолютно достатньо, по нашим вже прогнозам, до кінця поточного року. І на наступний рік ми будемо закладати необхідну кількість грошей, щоб кожен український громадянин, який потребує безкоштовних ліків, щоб він їх отримав. Проблеми в регіонах проаналізують, перелік ліків розширять. Серед економічних питань увагу приділили процесу дерегуляції в бізнесі. Я наполягаю на тому, щоб ми розробили всі необхідні рішення для дерегуляції в розрахункових касових апаратах. Я вважаю, що це теж монопольна і корупційна складова, яку треба розбомбити. А рішення про лібералізацію візового режиму для українців, схваленого Радою ЄС, прем'єр-міністр назвав відновленням справедливості по відношенню до України. 17 травня буде підписано це урочисто, я так розумію, рішення. І з 11 червня українські громадяни зможуть подорожувати до Європейського Союзу без візу. Також Кабінет міністрів України на своєму засіданні продовжив на місяць дію надзвичайних заходів на ринку електроенергії, запроваджених в січні поточного року. А в справі навколо Одеського припортового заводу Володимир Гройсман доручив Фонду держмайна та Мін'юсту вжити всіх необхідних заходів для захисту інтересів держави. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Близько місяця під стінами адміністрації Миколаївського морського порту триває акція протесту працівників підприємств, які зазнають утисків з боку нинішнього керівництва порту. Тривалий час на вимоги портовиків не було практично жодної реакції, а в останні два дні до них буквально зачастили народні депутати. 11 травня порт відвідав народний депутат і відомий бізнесмен Сергій Тарута. Він пообіцяв працівникам підприємств, що діють в порту, всебічну підтримку та висловив упевненість в тому, що найближчим часом незаконно звільнені будуть поновлені на роботі, а компанії, яким закрили доступ до порту, зможуть туди повернутися. А сьогодні з портовиками зустрілися народні депутати України Борис Козир і Тарас Кремінь. Депутат Миколаївської міської ради Сергій Карцев також підтримав вимоги портовиків. Когда приходит какой-то руководитель на такой серьезный пост, он должен быть как хирург. А основной принцип хирурга, любого врача, это не навредить. К сожалению, мы видим обратное. Из порта уходят самое главное, это грузы. Наш порт, по последним сводкам, падают в рейтинге. Для иностранных компаний растут риски. Борис Козир повідомив, що напередодні була проведена конструктивна розмова з виконуючим обов'язки директора державного підприємства «Миколаївський морський порт» Олександром Трощенковим. Саме внаслідок цієї розмови сьогодні допустили до роботи буксири компанії «Марконі».
Але портовики і представники стевідорних агентських компаній вже не бажають домовлятися з нинішнім керівництвом. Зрештою, за місяць, що триває акція протесту, жодного разу до них не вийшов ніхто з чиновників адміністрації порту. Мене трохи удивляє. Ми тут стоїмо вже дві тижні, а у вас конструктивний діалог. Компанії испытывают давление уже год, можно сказать. В порту руководят люди, не имеющие никакого отношения ни к морской отрасли, никаких профессиональных знаний. А у вас конструктивный диалог. Борис Козир таки наголосив, що наступного тижня очікує мудре і справедливе рішення міністра інфраструктури України, яке має виправити непросту ситуацію. Хоча портовики не мають ілюзій щодо таких зустрічей і вимагають зміни керівництва, поновлення незаконно звільнених і допуску до роботи компаній, які витискає з порту нинішня адміністрація. Докладніше в неділю у щотижневику ТНМ «Підсумки». Федір Бондар, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Чи стане нарешті парк «Перемога» справжнім місцем відпочинку для миколаївців? План його реконструкції вже вкотре обговорювали в Миколаївському міськвиконкомі. Перспективи розвитку парк «Перемога» має. Потрібно лише докласти до цього зусиль. Таку думку на початку зібрання висловив заступник міського голови Микертич Микерчан. Зараз ми пішли по самому складному путі. Ми прийняли рішення, що от в процессе обсуждения и доведения до окончания завершения нашего проекта мы будем все этапы согласовывать с общественностью и с максимальным количеством заинтересованных лиц. Мы хотим получить предложения разных социальных групп. Основна увага завжди була прикута до пляжної зони. Минулого року там з'явився куточок для відпочинку. Городяни стали приходити не тільки позасмагати, а й влаштовувати пікніки. На жаль, це починання протрималось лише один сезон. Та сам парк потребує набагато більше уваги міської влади. Парк об'єднаний на сьогодні в стані більш удовлетворительним. І на ці роботи, зв'язані з санітарною очисткою, доволі зеленими насадженнями, виділяється із бюджету сума грошей. Сума в пределах 1 мільйона 399 тисяч до кінця року. Представники громадських організацій поставили одне запитання – коли ж нарешті запрацює комунальне підприємство парки? Для того, щоб повністю працювали наші КП-парки, нам потрібно серйозне кількість техніки, нам потрібні приміщення, штат і так далі, там подобне. Це дорогостоюча інвестиція. Аби розробити стратегію розвитку парку, було створено робочу групу. Вперше представники зібрались у лютому нинішнього року. Мы получили задание проработать вопрос финансирования, привлечения внебюджетных средств на финансирование исследования Парка Победы, социологического исследования, архитектурного исследования. И в апреле месяце, все это время мы проводили переговоры с фондами. Остаточний план реконструкції парку «Перемога» планують представити широкому загалу уже в червні. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. А яка наразі ціна капремонту аварійної школи? На засіданні комісії міськради з питань економічної та інвестиційної політики з'ясували, скільки ще коштів знадобиться для завершення ремонтних робіт у загальноосвітній школі номер 36. Питання реставрації навчального закладу обговорюється вже не вперше. У 2016-му місцева влада виділила близько 10 мільйонів гривень для проведення ремонтних робіт. І наразі, рік по тому, стало зрозуміло, що грошей недостатньо. Хотів би зазначити, що на сьогоднішній день в бюджетному запиті ми подали повністю фінансування школи номер 36 для завершення основного корпусу. На сьогоднішній день для завершення основного корпусу ще треба 17 мільйонів гривень. Крім тих семи, які вже виділені. Члени комісії висловили занепокоєння через затягування ремонту та запропонували альтернативні шляхи пошуку коштів для фінансування. Розглянути питання на наступну комісію о перерозподіленні средств, зняття зі стадіону і всі средства перевести на 36-ю школу, щоб закрити цей соціальний питання по такому об'єкту, як 36-я школа в місті Миколаєві. Також на засіданні зазначили, що навіть у випадку екстреного виділення коштів школа може не відкритись 1 вересня, бо підрядник не встигне з ремонтними роботами. 36-я школа в силу організації процесу 1 сентября не відкриє свої двері для школьників.
и микрорайон Слободки, Васляева и так далее останется опять в приспособленном, не приспособленном помещении 5-й вечерней школы. Члени комісії закликали найшвидшим чином розібратись із довгограючим проєктом та справедливо оцінити дії чиновників, через яких ремонтні роботи так і не були завершені. Вікторія Чернявська, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. У Березанському районі рибоохоронний патруль затримав двох чоловіків. На Тилігульському лимані вони незаконно ловили бичків. Нині у період нересту діє заборона. Збитки, завдані морегосподарчому комплексу, сягають майже 60 тисяч гривень. Все, що стосується води, завжди було справою прибутковою, але не завжди законною. Від квітня діє заборона на вилов риби. Втім, ані великі штрафи, ані притягнення до адміністративної відповідальності не лякають браконьєрів. Сьогодні зранку чергове затримання на Тилігульському лимані. При задержанні виявили 20 орудий лова, то есть сети лесково-капроновые, резиновая лодка и 90 кг выловленной рыбы. Рыба-бычок в количестве 1752 штуки. Окрім риби, у правопорушників вилучили снасті та гумовий човен. Складені два адміністративні протоколи. Ступінь провини далі вирішуватимуть фахівці, адже справи будуть передані до Березанського районного суду. Весь окреновий, смотрите, весь. И вот находятся люди такие, которые не могут сдержаться, вот лезут, видите, куда, сколько погибло малька. З початку заборони інспектори Миколаївського рибоохоронного патруля вже зафіксували 115 порушень. Збитків завдано державі на 160 тисяч гривень. Уровень достаточно неплохой, несмотря на то, что Николаевский рыбоохранный патруль на 2/3 состоит из новых сотрудников, это новые инспектора, набранные в результате открытого конкурса, практически с улицы. То есть они здесь учатся, старый состав, который некоторые из старого состава инспекторского люди также попали к нам работать, все свои знания они передают молодому поколению. Інспектори перебувають на цілодобовому чергуванні, тому і далі на варті охорони водойм Миколаївщини. Олександр Гордієнко, Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському департаменті житлово-комунального господарства переглянуть межі обслуговування своїх же територій задля ліквідації білих плям на карті міста, а саме неприбраних та занедбаних територій. Ці та інші питання обговорили на засіданні за участі представників місцевої влади. Нагальних проблем, пов'язаних з діяльністю департаменту ЖКГ в Миколаєві, вистачає. Це відзначає як керівництво міста, так і в самому департаменті. Я, наприклад, як директор департаменту, бачу неорганізованість, не зібраність всіх структур, які займаються питанням благоустройства. І від цього виникає дуже багато питань у жителів міста Миколаєва. Хто відповідає за той участок, за цей участок? В минулому році ми якимось перші шаги намагалися зробити. Но эти шаги были очень скудные. Необходимо продолжать дальше эту работу. Звісно, що Миколаїв далеко не єдине місто України, в якого проблеми в цій галузі. Хтось говорить, що це через менталітет містян, хтось посилається на комунальників, а хтось на владу. Та все ж для реанімації міста вирішили дещо змінити систему звітів роботи комунальних служб. Ретельніше боротися спільними зусиллями зі сміттям, брудом, бездомними тваринами, травою, рекламою наркотиків, закликав присутніх на засіданні і Миколаївський міський голова. Результатом сьогоднішньої нашої зустрічі було розуміння того, що кожен должен із вас робити. Ми будемо постепенно, не процедура ні одного року, оптимізувати цю роботу. Таким чином на засіданні вирішили, що співробітники ЖКГ мають в кінці кожного тижня звітувати про виконані роботи та пред'являти план на наступний тиждень. А чи буде це працювати, вже незабаром покаже спека. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні триває акція «Здай кров, врятуй життя». До неї долучилися і патрульна поліція Миколаєва. Більше про це знає Валентина Гурова. У рамках тижня безпеки дорожнього руху миколаївські полісмени здають кров, аби допомогти тим, хто постраждав у дорожньо-транспортних пригодах. Сьогодні до акції долучилось близько 30 інспекторів та співробітників управління патрульної поліції. Акція «Здай кров, врятуй життя» відбувається двічі на рік, але правоохоронці не чекають нагоди та здають кров і самі, за власним бажанням.
Зараз у нас проходить тиждень безпеки дорожнього руху, у зв'язку з чим і у нас ця акція проходить. У нас є заслужені донори, які дуже часто здають кров, і вони якби за своїм власним бажанням йдуть залюбки, здають кров та допомагають іншим людям. Командир першої роти, лейтенант поліції Віктор Левченко, точно не пам'ятає, вкотре здає кров. Каже, приблизно в 11-те. На власні очі за півтора року служби бачив дуже багато ДТП, дуже багато постраждалих, в тому числі і діти, яким потрібна негайна допомога. І коли може втратити життя людина лише за того, що немає крові, ну це не повинно так бути, тому, звісно, як відгукнулися на цю акцію і завжди підтримуємо, завжди здамо кров. Найчастіше станція переливання забезпечує кров'ю лікарні швидкої медичної допомоги. Банку крові вистачає і на міські, і на районі. Нужна кров завжди. Її нічим не заміниш, це в першу чергу. Це і роженіці, і діти, і пострадавші. Ми удовлетворюємо всіх. До речі, кров для тих, кому вона вкрай необхідна, можуть здати всі бажаючі. Для цього треба просто звернутись до обласної станції переливання крові за адресою провулок Радіо 2. Валентина Гурова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві патрульні поліцейські оперативно затримали підозрюваного у зґвалтуванні. Жертва гвалтівника – 20-річна дівчина, повідомила про злочин на лінію 102, після чого кілька екіпажів поліції перекрили зловмиснику шляхи для втечі. Вже невдовзі інспектори помітили на території кладовища парубка зовні за прикметами схожого на гвалтівника, якого описала постраждала. Але побачивши наближення правоохоронців, незнайомець почав бігти. Ми побігли за ним на території кладовища. Він побіг по території, вискочив на гаражі, спригнув та побіг по вулиці 2 Інгульська в сторону 2 набережної. Ми розпочали переслідування, десь близько метрів 500 або 600 ми його доганяли. Потім він звернув в один з приватних будинків, де й затриманий був. Під час проведення поверхневого огляду в кишені злочинця правоохоронці виявили мобільний телефон. Як з'ясувалося, в подальшому він належав потерпілій. Затриманим виявився раніше судимий 17-річний юнак. Ранее привлекался неоднократно к административной ответственности и уголовной за нанесение легких телесных повреждений. На данный момент мера пересечения содержания под стражей. Затриманий стверджує, статевий акт з потерпілого у нього дійсно був, але за згодою на камеру ж молодик взагалі відмовляється говорити. А ну взагалі було це знасилування? А чому ви не хочете говорити? Тому що... Проведено процедуру впізнання, гвалтівнику загрожує до 5 років позбавлення волі. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Подвійне свято відзначили в обласній дитячій лікарні. 45-річчя з дня створення цього лікувального закладу і Міжнародний день медичної сестри. На святі побувала і наша знімальна група. В актовому залі лікарні зібрався майже весь персонал. Звичайно, що найбільша увага медсестрам. Часто саме вони є основною підтримкою для пацієнта. А якщо це ще й дитина, то тут лише медичними знаннями не обійдешся. Потрібно бути і психологом, і педагогом. Профессию медсестры почему? Потому что это действительно доброта, излучение доброты, это забота о ком-то, это, не знаю, это мое. Это мое. Я люблю помогать, я люблю чувствовать себя, то, что я нужна людям. И в определенный момент это очень важно для человека, чтобы его могли поддержать. Тетяна Денисенко розпочинала як медсестра у звичайній лікарні. Потім доля привела її у село, там працювала у ФАПі. Тут і отримала перший досвід спілкування з дітьми. Повернувшись до міста, де працювати, довго не замислювалась. Я поняла, що це моє. З дітьми я дуже люблю дітей. И родители точно так же ждут помощи от медсестры. И самое главное, когда мы переехали в город, я поняла, что я хочу продолжить именно работать с детьми. Это радость, это те глазки, которые светятся, руки, которые тянутся к тебе. Мне очень нравится с детьми работать.
Сестринський персонал завжди становив більшу частину співробітників лікарні. Цього дня на свято запросили і ветеранів лікарської справи. Всі вони працювали з перших днів відкриття обласної дитячої лікарні, а дехто її створював. До речі, головний лікар Дмитро Гуцуляк 30 років очолює цей медичний заклад, і постійно тут тривають зміни. Ми хочемо мати можливості діагностики захворювань для діток, самые-самые современные, и чтобы мы могли как можно быстрее поставить диагноз. Мы хотим иметь прекрасную материально-техническую базу в плане пребывания ребенка во время лечения. Многие отделения наши на сегодняшний день находятся в очень хорошем состоянии. На сьогодні обласна дитяча лікарня розрахована на 500 ліжок. Тут працюють унікальні відділення, серед яких неонатальне. Тут доглядають немовлят, які народилися раніше строку. Працює дитяча хірургія та онкологічне відділення. Колектив лікарні бере участь у спортивних змаганнях. А у святковий день тут влаштували концерт. Перед виступом артистів Миколаївської філармонії нагороджували лікарів і медичних сестер, які майже все своє життя віддали обласній дитячій лікарні. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Вони живуть звичайним життям, навчаються, дружать, закохуються, долають життєві перешкоди. Сім акторів, п'ять ситуацій, нічна Одеса. У Миколаєві відбувся показ фільму «Ти де? Я тут», де головні ролі виконують діти із діагнозом синдром Дауна. В Україні проживає понад 15 тисяч осіб із синдромом Дауна. Щорічно в країні народжується близько 450 дітей з такою хворобою. Як вони сприймають світ, у якому живуть? Як суспільство ставиться до соняшних дітей? Саме на ці питання дає відповідь документальна кінострічка «Ти де? Я тут». Я тут. Це одеські ребята з організації «Сонячні діти» одеської. Ми познайомились, подружились і приступили до підготовки. К съемкам, спросили у них, какие у каждого из них есть мечты, и попытались их осуществить. А мрії у юних акторів були не надто вибагливі. Хтось хотів відвідати парк атракціонів, дехто побувати у нічному клубі, а хтось мав більш дорослі бажання – зіграти весілля чи сходити на побачення. Ми пірня море, гуляє. Ми трохи ночі змаємось, ну, на парки. А ты же катаешься карусели. Я хочу работать и зарабатывать деньги, и кормить семью, что они не голодали, и что они были счастливы, что я люблю я свою семью и буду кормить. Миколаїв – сьоме місто, в якому відбувається показ кінострічки. Організатори та актори раніше вже побували у Києві, Харкові, Львові, Херсоні, Житомирі та Одесі. Організували кінопоказ у Миколаїві представники місцевої влади. Мета заходу – донести до суспільства, що діти з синдромом Дауна не повинні лишатись непоміченими. Вони – повноцінна частина суспільства. Это тема, о которой нужно говорить, потому что на сегодняшний день общество делает вид, что вокруг нас таких людей нет. Не только людей с синдромом Дауна, но и в целом людей с инвалидностью. Я считаю, что очень важная проблема – это интеграция вот как раз людей с инвалидностью в наше общество. Після кінопоказу відбулася прес-конференція. Глядачі мали можливість поспілкуватися з акторами та їх батьками. Світлана Кльосова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. А у концерт-холі «Юність» відбувся звітний концерт відомого миколаївського творчого колективу Народного академічного жіночого хору імені Світлани Фоміних. Чим вражали рідне місто визнані вокалістки? Дивіться далі. Це колектив – лауреати, переможець багатьох всеукраїнських і міжнародних фестивалів та конкурсів. Впечатляють вони взагалі всіми своїми номерами, дуже творчість, впечатляюче. Вони дійсно епохальний хор для мене. І дуже рада бути сьогодні тут, дуже рада в передвкушенні бурі емоцій, бурі впечатлень. За словами директора Миколаївського коледжу культури і мистецтв Сергія Мицика, твори для концерту підбирали прискіпливо та дбайливо. Адже ця програма буде представлена для участі на 46-му міжнародному конкурсі хорових колективів у французькому місті Тур. Творчий колектив було відібрано серед багатьох інших світових.
Він є візитівкою Миколаївської області, і ми бачимо, що він сьогодні зібрав увесь зал на 800 місць. Це означає про те, що він користується повагою, авторитетом і любов'ю у миколаївського глядача. Учасниці колективу хвилювали серця і душі глядачів багатоголоссям та, як справжні дівчата, загравали танцювальними ритмами. Серед виконуваних композицій – молитви, колискові, народні та класичні мотиви із взнаваними сценічними рухами та візуальними спецефектами. Я люблю, це таке унікальне зрелище, це така енергетика, це таке щастя, ви собі не представляєте просто. Ми стараємося попадати на всі концерти, ну не завжди вдається, але це дуже, це просто замечательно, всім рекомендую це слухати. Це така енергетика, а коли не поють, йдуть мурашки по тілу. Ганна Абадіна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. А в Миколаївському зоопарку свій 30-й день народження відсвяткував поні на ім'я Гном. Співробітники зоопарку влаштували для нього свято та підготували частування. За середніми природними показниками тривалість життя поні – 40 років. Цьому сприяє міцна конституція тварин і їх вражаюча витривалість. На сьогодні гном – найстаріший кінь Миколаївського зоопарку. Своє ім'я отримав на честь фантастичної істоти, для якої характерні маленький зріст та велика сила. На день народження співробітники зоопарку підготували для гнома смачні гостинці – моркву, листя кульбаби та цукор. Багато років гном самовіддано катав дітей та радо зустрічав гостей. Наразі ж він на заслуженому відпочинку. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Не завтра чекайте о 19:00 свіжий випуск новин. Про все, що відбулося, розповімо вам обов'язково. Ну а я на завершення бажаю приємного вечора, гарного настрою, позитивних особисто вам звісток. До зустрічі.